2 години тому в центральному парку міста закінчилась спеціальна олімпіада України. Змагалися люди з інтелектуальною недостатністю. Пограти у міні-футбол приїхали команди з різних міст України. Спеціальна олімпіада вже 10 років проводиться міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за підтримки міської ради та корпусу миру США. На змаганнях побував наш репортер Роман Гах. Участь у всеукраїнській спеціальній олімпіаді для людей з відхиленнями розумового розвитку взяло 10 команд з різних куточків нашої держави. На стадіоні Центрального парку Вінниці вони зіграли в міні-футбол. Загалом участь у змаганнях взяло близько сотні людей з особливими потребами. Для них это праздник, во-первых, и настрой перед игрой, они волнуются, они все хотят победить, они хотят добиться своих самых лучших результатов, они хотят все показать свои возможности. И, конечно, каждый год к нам приезжают новые команды с Винницкой области, и, конечно же, они знакомятся друг с другом, они потом дружат друг с другом. По программе специальной олимпиады называется смешанный вид спорта, то есть играют атлеты специальной олимпиады, то есть молодежь с интеллектуальной недостаточностью, и на поле также играют волонтеры. Спеціальну олімпіаду у Вінниці проводять впродовж 10 років. Свою допомогу вінницьким організаторам надають представники Корпусу миру Сполучених Штатів Америки. Я був тут у минулому році як волонтер. Також ми спільно з вашими представниками проводили баскетбольний турнір. Дуже приємно бачити бойовий настрій та жагу до перемоги цих людей. Тому завжди з радістю стаю учасником таких подій. Вони грають по дивізіонам. Будуть перші, другі, треті місця. Але кожна дитина, кожна молода людина отримує подарунки сьогодні. На всіх сьогодні подарунків вистачає. Всі переможці. А що це буде? Це будуть солодкі подарунки і також ігри. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал Віта.